По відремонтованій Гайові у Тернополі вже можна їздити. Ремонт цієї вулиці майже завершили. Роботи з влаштування дорожнього покриття розпочали на початку осені. Приїзна здатність дороги відновлена повністю. Зараз влаштований повністю вирівнюючий шар. Залишиться тільки положити верхній шар. Ну, це вже питання часу, скажімо так. Але приїзна здатність відновлена. Залишилося тільки зробити примикання до мостової бічної та гайової бічної. Ці два примикання вже влаштовано щебневе покриття. І при сприятливих погодних умовах завтра роботи будуть асфальті завершені. Також на Гайовій залишилося дообладнати пішохідні зони. Нагадаємо, капітальний ремонт цієї вулиці попередній підрядник закінчити так і не спромігся. Сьогодні роботи завершують за кошти з міського бюджету. Загалом на це витратять 4 мільйони 200 тисяч гривень. Крім вулиці Гайової, на фінішному відрізку нині ремонт іще кількох доріг у Тернополі. Стосовно вулиці Спортивної, також сьогодні при нормальних сприятливих погодних умовах буде завершено влаштування верхнього шару дорожнього одягу, залишиться тільки пониження колодців, влаштування перекриття першого заїзду від універсаму в бордюр. Ну, це також роботи, які вже на які не будуть впливати погодні умови. Проводиться влаштування асфальтобетонного покриття на вулиці Морозенка. Також одна з досить поганих вулиць, яка в Тернополі, особливо на Дальньому Бамі. Поточним ремонтом відремонтовані вулиці Лесі Курбаса, Володимира Великого. І тепер ми з'єднуємо, закольцовуємо цю ділянку. Якщо ми ще зробимо Морозенка, то я вважаю, що Дальній Бам, Аляска, скажімо так, вона буде одною з кращих вже в Тернополі. За сприятливої погоди, за словами Олега Вітика, найближчим часом постелять два шари асфальту і на бульварі Куліша.